Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 15 квітня, п'ятниця, це 778-й день анексії Криму. У Криму зник кримський татарин Алієв Арсен Ільзетович. 1960 року народження, виїхав з Бахчисараю у понеділок о 10-й годині ранку. Їхав до міста Саки на похорон. О 12-й годині Арсен Алієв зателефонував друзям, попросив зустріти його на автостанції в місті Саки. З того часу телефон відключений, інформації про нього немає. Рідні звернулися до поліції і написали заяву про зникнення людини. Кримсько-татарський ресурсний центр перевірив сайт підконтрольного Росії слідчого комітету Криму, на якому в розділі «Зниклі безвісти» інформації про Арсена Алієва немає. Прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська розповіла, чому вона боїться меджлісу кримсько-татарського народу. На її ютуб-каналі з'явилося відео, де вона майже 14 хвилин пояснює своє рішення призупинити дію меджлісу. Продолжают поступать обращения, что в настоящее... Сегодня председателем Меджлиса крымско-татарского народа, другими его лидерами, членами и руководителями продолжаются мероприятия, посягающие на территориальную целостность Российской Федерации. Высказываются оскорбления, угрозы. Проводится работа по запугиванию крымско-татарского народа, которая активно освещается в средствах массовой информации и сети интернет. Засідання суду про заборону меджлісу перенесли на 25 квітня. Таке рішення прийняли через відсутність у суді першого заступника голови меджлісу Нарімана Джеляла. Також у справі з'явилися нові матеріали. Суд заявив, що потрібен час для ознайомлення. Зокрема, до справи долучено звернення Курултаю до меджлісу, в якому міститься заклики ігнорувати всі судові рішення, прийняті в Криму. Голова секретаріату меджлісу Ділявір Акієв заявив, що хтось з його номеру запрошує на засідання меджлісу. Сам Акієв стверджує, що він не відправляв жодних смс. Запрошення приходить різним людям на різні дати, на час і на місця зустрічі. Акієв попросив не реагувати на сумнівні повідомлення від нього з різних соцмереж і за можливості зателефонувати і переконатися, що інформація достовірна. В последние дни получаю информацию о том, что с моего номера людям приходят СМС-сообщения с приглашением на заседание Меджлиса, причем на разные даты. Случайность отправки мною сообщений исключается, так как в моих отправленных на телефоне и в Вайбере и близко нет этих сообщений. В связи с чем я официально сообщаю, что никакие сообщения ни с телефона, ни с Вайбера, ни с аккаунта в соцсетях с приглашением посетить какие-либо мероприятия я не отправлял и отправлять не собираюсь. При получении сообщений с подобным содержанием от меня, а может быть еще от кого-нибудь, просьба во избежание возможных провокаций уточнить информацию, позвонив мне. В Севастополі для трансляції прямої мови з Владимиром Путіним встановили 4 монітори. Екрани розташували на основних площах міста. Однак ажіотажу бажаючих послухати президента Росії не було. Під час прямого ефіру Путін відповів лише на 74 запитання з понад 2 мільйонів. Прямої мови з Севастополем не було, однак мешканці мають запитання до Путіна. Первый вопрос. Как обстоит дело с погашением тех вкладов, которые аннулировались в 1992 году? Второй вопрос – это как бороться с коррупцией? В водоканалах этих очереди стоят, бабушки плачут, выдумывают какие-то непонятные цены и все прочее. К депутатам обращайся, ни ответа, ни привета. Вот к Колтабаевой обращался я, Когда в Севастополе придут российские банки? Сбербанк в первую очередь. На Чонгарі при виїзді з Криму затримали оголошеного в розшук чоловіка, громадянина України, який їхав з тимчасово окупованої території Криму, розшукували за підозрою в скоєнні кримінального злочину. А саме привласненні, розтраті майна або заволодінні майна шляхом зловживання службовим становищем. Затриманого передали правоохоронним органам. Ми затримали громадянина України, який підозрюється в розтраті коштів в службових підробках і відносно якого є доручення правоохоронних органів за статтею 191 – це привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Наразі цей громадянин переданий ініціатору, проводяться подальші слідчі дії. Вибух у Новоолексіївці неподалік адмінкордону з Кримом – це терористичний акт, організований путінськими найманцями. Про це на брифінгу за результатами оперативного штабу по ситуації в Генічеському районі розповіла перший заступник голови Херсонської облдержадміністрації Валентина Сірчова.
Вчора у Новоолексіївці вибухнули «Жигулі». В результаті загинув чоловік, кілька людей поранено. Підозра про терористичні дії правоохоронці висловлювали ще вчора. Це методи ведення війни нашого сусіда. Необ'явлена війна, гібридна війна, терористичні акти. Це все путінські методи. Пояснення людям, як добре в Росії і що туди треба йти. Не випадково це сталося і в Новоолексіївці, на мою думку. Чому? В Новоолексіївці багато татар. В Криму зараз саме татари, більш-менш згуртовано надають опір. Я розумію, що це напружене життя. Але хто сказав, що свобода дається легко? Хто сказав, що незалежність дається легко? На Херсонщині поширюють брехливу інформацію на тему кримсько-татарського чинника в області. Про це під час круглого столу з питань інформаційної безпеки та протидії інформаційній агресії в Херсонській області заявив глава міського меджлісу Ібрагім Сулейманов. Фейкова інформація з'являється на сепаратистських каналах і одразу в різних інтерпретаціях підхоплюється місцевими журналістами, а пізніше – місцевими жителями. У цьому представники громадськості вбачають велику загрозу для регіону. То есть есть категория журналистов, которые синхронно, скажем так, поднимают тему, которая как по-другому, как разжигание межнациональной розы не назовешь. И когда вот эти фейковые появляются посылы, например, то же самое, что крымские татары скоро захватят Херсонскую область, и местным жителям надо быстрее спасаться. Вот есть рассылка Рамблер.ру. Я вот смотрю о том, что пишут про Херсонскую область, в том числе российские сайты. Там все, вот эта татарская тема, вот эти исламофобия, она там одна из первых. И самые невероятные слухи там происходят. Потом эти слухи распространяются на базарах, там где скопление людей, там, в маршрутках. И мы безоружные. Мы не имеем права быть цензурой, и это правильно. С другой стороны, мы четко понимаем, что нам тоже не хватает вот этих вот законодательных норм, которые бы мы могли использовать для определенных действий, да, в эту сторону. Это первое. А что касается, вот вы говорите, исламофобии и так далее, на мой взгляд, абсолютно необходимо в противовес розвінчувати інформацію їй на інформацію. Ми не Росія, ми не використовуємо ті засоби пропаганди, які є традиційними, класичними для них, в які вони вкладають шалені сьогодні кошти і ресурси. Для нас момент такий, що ми себе позиціонуємо як демократична країна, яка не може втручатися ані в редакційну політику будь-якого видання, ані займатися цензурою і так далі. І сьогодні, коли ми кажемо про можливу протидію таким заходам, то це єдине створення інформаційної альтернативи. У Києві на круглому столі кримські студії обговорили, як діятимуть після деокупації Криму. Одним з варіантів були децентралізація Кримського півострова, створення тіньового уряду, а також депортація всіх нерезидентів. Після деокупації Криму всі ті, хто заїхав на півострів не через українські пропускні пункти, мають покинути Крим, вважають активісти. Протягом такого часу всі нерезиденти мають, які там заїхали на територію окупованої території з Російської Федерації, скільки там буде, 1000, 2000, 5000, 100 тисяч, вони мають в примусовому порядку покинути цю територію. Допустим, в админкодексе прописана четко позиция, что любой, кто въехал в нарушение законодательства Украины, то есть в объезд пропускных пунктов, которые у нас 3 на территорию оккупированного Крыма, он депортируется, то есть ему на 3 месяца, например, на 3 года, например, выносится предупреждение, запрет на въезд. Уже, у нас это уже сейчас реализовано. Надо говорить о теневом правительстве Крыма. Не для того, чтобы сказать, вот это мое, я захватил, я первый, и больше никто сюда не подходите. Но, во-первых, оно мировой практикой 100 раз проверено. Формального, да? Да, вот каким-то таким, сначала общим таким, просто таким разговором, насколько эффективно, насколько... Но Польша же жила с теневым правительством, правительством в изгнании в Лондоне, находившимся сколько десятилетий. И оно свою роль играло, оно как бы снова и снова, опять же, поворачивало к польской проблеме, европейские институции и все остальное. Надо это делать, в том числе, опять же, для того, чтобы снова в повестку дня этот вопрос поднимать.
Активісти Автомайдану звинувачують запорізьких податківців в бандитизмі і спробі рейдерського захоплення. Слідчі податкової міліції Запорізької області за підтримки спецназу спробували конфіскувати партію горіхів у підприємця з села Кочержинці Черкаської області. За день до цього ті ж слідчі намагалися забрати вантаж з горіхами у одеського підприємця. Тоді їх з області прогнав губернатор Саакашвілі. Як пройшла операція з порятунку горіхів цієї ночі в нашому репортажі. Жителі села Кочержинці збираються біля воріт компанії «Екстранац Україна», що експортує волоські горіхи. Увечері сюди наглянули податківці. Открывают ворота и заезжают люди. Начали кричати, ми спочатку нічого не поняли, почали кричати до нас лицом на пол, наркотики, оружие є. Працівників, які спробували пройти на територію, атакував спецназ. Податківці надали постанову Запорізького суду про проведення обшуку та вилучення документів. При цьому, розповідають свідки, оперативники намагалися конфіскувати і горіхи. На складі зараз зберігається близько 20 тонн на $50 тисяч. Это полный беспредел. Приехали с автоматами, положили людей в нерабочее время. Это было где-то 8 часов вечера. Всех забрали, поломали видеокамеры, забрали, взяли документов. Така ж ситуація сталася у середу в Одесі. Ці ж слідчі намагалися вивезти горіхи місцевого підприємця. За нього заступився Саакашвілі. На допомогу тутешнім підприємцям прийшов Автомайдан. А на каком основании вы орехи пытались? Нет, не выучали. Ну что ты врешь? Ну что ты врешь, быдло? Ничего ты врешь. Не выучали орехи? Что вы делаете? Пошел вон отсюда. Як виявилося, податківці користувалися постановою суду, в рішенні якого не зазначено, на якому підприємстві проводити обшук, тільки адреса. Это, конечно, рейдерство, я это сразу говорю. У нас все законно, у нас оформлены люди. Активісти Автомайдану запевняють, податкова вже не може проводити обшуки і конфіскацію. У законі про поліцію у них нема таких повноважень. Генеральная прокуратура должна, военная прокуратура на самом деле, должна четко взять это под свое руководство. И пан Матиус должен расследовать, что это вообще было. Это фактически организованная преступная группировка с целью похищения товара предприятий. Ездит по Одесской, потом по Черкасской области, ищет, где есть дорогостоящий орех. Слідчі податкової не стали пояснювати нашій знімальній групі причину своєї появи. Честно говоря, отказываюсь. Сейчас мне уже, честно говоря, устало пояснять, поэтому извините. Со всеми комментариями обращайтесь в пресс-службу ГУ ДФС Запорізькой области. Вы же видите, что творится сейчас, что происходит. То есть неустановленные лица полностью заблокировали проведение обыска, который на законном основании здесь проводится. Не дают проводить обыск. Угрожают какими-то задержаниями, забрали мое служебное удостоверение. Після емоційної зустрічі з автомайданівцями податківці спробували поїхати. Через кілька хвилин вдалося викликати підкріплення. Як виявилося, лише для того, щоб остаточно піти. Посмотрите, как удирают. Дивіться. Правильно. Правильно, відривай. Ти не стій під машину, ні. Роман Спірідонов, Едем Сітаров, Заман, АТР. Щонайменше 9 загинули, ще 1000 поранені в результаті потужного землетрусу вчора ввечері на південному заході Японії. Пошкоджені дороги та будинки, чимало помешкань лишилося без електроенергії. Сьогодні в Японії відбулося більше 100 менших землетрусів, так званих авторшоків. Я молюся за тих, хто втратив життя через цей землетрус та висловлюю співчуття родинам загиблих, пораненим, евакуйованим та всім, кого торкнулася ця катастрофа. Уряд і далі робитиме все, що може, аби врятувати вцілілих та допомогти їм. Наш перший пріоритет – безпека жителів. В Криму помер Аріф Кадиров, батька Сінавіра Кадирова, кримсько-татарського громадського діяча, колишнього члена Меджлісу і делегата Курултаю. Поховання відбудеться завтра о 13-й годині на кладовищі Авдал у Сімферополі.
Редакція телеканалу АТR передає співчуття родині і близьким. Сінавір Кадиров не зможе відвідати поховання, оскільки рішення підконтрольного Росії Армянського міського суду йому безстроково заборонили в'їзд до Криму. Кадирова повідомили про таке рішення суду 23 січня минулого року, коли він прямував до Києва. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ільдара Курсейтова о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. Хороших вихідних, до побачення.